Працівники Держпродспоживслужби спільно з представниками райдержадміністрації та органів місцевого самоврядування разом з поліцією продовжують проводити перевірки щодо дотримання суб'єктами господарювання протиепідемічних заходів безпеки. Проводиться дуже велика робота щодо запобігання поширення коронавірусу в нас в області. Держпродспоживслужба разом з Нацполіцією проводить постійно кожен день рейди по роз'яснювальній роботі, по запобіганню різних таких нюансів у всіх продовольчих магазинах, непродовольчих закладах громадського харчування, косметичних салонах, фітоклубах, які знаходяться під нашим відомством. Перевірки проводять щодня, як денні виїзні з 10-ї години, так і в нічний час 21-ї. За 7 днів перевірено практично біля 200 об'єктів перевіряється. Під час перевірок спеціалісти перевіряють, чи дотримуються суб'єкти господарювання встановлених вимог в умовах карантину, проводять роз'яснювальну роботу. Якщо ж виявлено порушення, до порушників застосовують відповідні заходи реагування, зокрема приписи та протоколи. Першочергово вони перевіряють, чи є маски, чи є рукавички, чи при вході є десь засіб для обробки рук. Це чи не йде скупчення народу в магазинах. В закладах харчування додатково перевіряють відстань між столами, а на сьогодні і наявність одноразового посуду та підготовку до карантину вихідного дня. Переглядаємо, чи дотримуються всі правила, чи є десь засоби, чи є рукавички, чи є відстань між столами, чи люди на завтрашній день вже готові до постанови, виконати постанову Кабінету міністрів. Власники закладів харчування кажуть, карантинних умов дотримуються, адже в цьому зацікавлені не менше. Температуру на вході вимірюють, рукавичками, масками та дезасобами забезпечені. Будь ласка, розкажіть, який ви відстань тут зробили? Ну, дивіться, згідно цих норм, ми завжди дотримуємося, тому що ми зацікавлені в тому, щоб ми працювали, не нарушували. Ну, дистанцію тримаємо 1,5 метра.